Зустріч. Анатолій Качан. До нас прийшла зима-чаклунка. Засклила річку, як вікно, намалювала візерунки, яких не бачив я давно. А на моєму підвіконні вже тиждень, ніби жартома, горять жарквіти у вазоні, яких не бачила зима. Зима зустрілася із літом. Оце так диво! Навіть кіт весь день тинявся біля квітів і обережно нюхав цвіт.